Наступний наш сюжет. Прохання про допомогу. Кілька місяців тому Богданчику Шеренку видали пухлину головного мозку. Але тепер потрібна реабілітація. Хлопчик не може сидіти, ходити і навіть розмовляти. Реабілітаційний центр в Іспанії погодився взяти хлопчика на лікування, але необхідні для цього 40 тисяч євро. Сума для родини непідйомна, тож просять допомоги у небайдужих. На цьому відео 4-річний Богданчик радіє життю, стрибає та поводиться як звичайна дитина. Батьки кажуть, так, стрибати він міг безупинно, і встежити за ним було майже неможливо. Принаймні, так було. 4 місяці тому він захворів на грип, і після цього життя хлопчика кардинально змінилося. Ми пролікувалися, приїхали додому, а десь через 4 дні почала боліти голова. Одні сутки, другі. Шаткість ходи, асиметрія невеличка на лиці була. І невролог сказав, що без МРТ ми не зможемо нічого дізнатися. МРТ показало пухлину на стовбурі головного мозку. Отже, необхідна операція. Однак дістатися до вражної ділянки було вкрай складно. І хоча новоутворення видалили, наслідків тяжкої операції уникнути не вдалося. Богданчик не сидить, не тримає голову, він не розмовляє. Він дихає, він нас чує, але ми не знаємо, що він бачить, тому що пухлина була десь в районі зорових нервів, і одне око він відкриває. Лікарі кажуть, шанси на одужання у Богдана високі, однак потрібна спеціальна реабілітація. Після операційного періоду очікувано стан був важкий. На щастя, вдалося нам подолати більшу частину, скажімо, негараздів. На теперішній час стає питання проведення заходів реабілітаційного плану. З досить благоприємним прогнозом ми сподіваємося на повне відновлення функцій там протягом найближчого року. І очікуємо, що Богданчик до нас прийде своїми ножками. Зараз Лілія разом із сином живуть у лікарні. Вона постійно намагається достукатися до нього, розмовляє з ним та читає книжки. Якось вранці ABC запросили в двір кого? Вже за тиждень родина має вирушити до Іспанії. Там у реабілітаційному центрі обіцяють повернути хлопчика до нормального життя. Для цього потрібно майже 40 тисяч євро. Проте поки що батьки зібрали лише третину необхідної суми. Він у нас дуже сильний хлопчик, і ми віримо, що в нього буде все добре, він буде ходити, розмовляти, посміхтатися, як раніше. І ми дуже хочемо, щоб небайдужі люди допомогли нам. Магда Кривяс, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькому Богдану знову бігати та сміятися можете ви. Всі реквізити батьків ви зараз бачите на екранах. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не залишайтеся байдужими.